мене вже через ці підтягування вже голка гнута вся. Бо нитка груба. Хочеш, не хочеш, додаєш зусиль, хоч і невеличкі зусилля, але все ж таки воно є. Ось, бачите? Та й таке. Ой. Вона вже ниткою тримається, та петлянь, то нічого страшного. Так, це на сьогодні, це друга на сьогодні. І ще дві. Тримаємося, ще дві шкарпетки. Щось трохи випадає, да? Трохи випадає. Зефіру. Чатику, що там є? Трошки. То й добре. Так, оце вже майже завершуємо ряд. Те, що тут більше петель, так там сходилося. Ось тут сходилося з трьох одна. Це для того, щоб було ось таке от, ось така форма була. Трапеція. От, тож... Все правильно. Нехай вас це не засмучує, бо якщо ви подивитеся всі попередні мої роботи з інклюзивних шкарпеток, то, ну, там саме так і відбувається.